Visszatartja a levegőt, amíg a távcsőbe néz. Тут получается рельєф такий, що бугор. Вони за бугром. Ми бачимо тільки зранку, коли вони техніку прогрівають, бачимо дими і чуємо звук. Самих їх не бачимо. Havrusként mutatkozott be. Állása körülbelül egy kilométerre van az orosz csapatoktól. Havrus nem beszél sokat. Hogy elnyerjem a bizalmát, a bajtársai azt javasolják, kérdezzem a háború előtti életéről. Образование у повар, да, в ресторане, в Дніпрі в ресторані зустріч працював. Мені подобається готувати щось таке незвичайне. Наприклад, яєчня. Якщо звичайна яєчня коштує 25-30 гривень, то яєчня від шефа коштує 80 гривень. Я туди в душу вкладаю. Havrus egy éve cserélte le a szakácskést és a fűszereket géppisztolyra, amikor csatlakozott a Donbászi alakulathoz. Most Kijev közelében van. A hadsereg szerint Kijev körül nincs egységes frontvonal, nem úgy, mint Donbászban, ahol évekkel ezelőtt kijelölték a frontvonalat. Itt állandóan mozogni kell. Градами порой по Калиновке с СПГ, что-то еще потяжелее, так и не разобрали, что ответку сразу же дается, мы порой удивляемся, насколько быстро. Только влупили, сразу же через секунд 40 ответка летит. Теперь мы много чего зрозуміли, то есть артиллерия, раньше для нас слова боги войны, это так было, знаете, ну, то теперь мы розуміємо, что таке да, что таке вони боги войны, и теперь, если встречаешь артиллериста, то дякую, спасибо. Рядом с украинскими окопами село, оно пока абсолютно мирное, но уже сейчас тут готовится встречать российских военных. Az ukrán vezérkari főnök szerint ez a legveszélyesebb terület. Az oroszok várhatóan innen fognak közvetlen támadást indítani Kijev ellen. Ezen a főhadiszálláson regisztrálják hivatalosan a védelmi erőket. Átveszik azoknak a papírjait, akik már egy ideje járőröznek az utcán. Та я вже місяць, тільки зараз офіційно вже. Все-таки воєнний стан, якісь документи повинні бути. Олексій hivatalosan is csatlakozott a területi védelmi erőkhöz. Я пішов на пенсію минулому році і на блокпост пішов вже тільки війна почалася. Диверсантів вже ловили якихось? Так, було. Серйозно? А ну розкажіть про це. Ні, про це ми не можемо. Не можна. Itt képzik ki őket. Ma elsősegélynyújtásból kapnak leckét. Dovam zazsal a ruk? Da, ja sam sobi zazsimal. Sam zazsimal. Da, vicsúval proté, so mene vse vse prepinyájtse, vse tak pacholol. Oleksi életében először foglalkozik érszorítóval. Ott akkor. Zemni dostatě. Достатньо чи треба так, ще? Я знаю точно, що треба ще. Оцей перший так. Оберт має бути максимально, так, максимально туго. А хватить, тут вже... Це вже... Ні, не хватить, в тому то й справа. Показником є побіління, ну тут з... угу. Загоріли ручки, побіління і відсутність тиску. У вас сусід добрий дуже. Це мій товариш. Ні, так інтересно, ну що, експерименти, давайте зробимо вже. Так, а що робити? Можете поміряти пульс, чи відчуваєте ви його пульс? Можна. Ну не біліє, мені треба, щоб він... Біліє. Це старого чоловіка знайшли і здіваються, як хочуть. De ez nem vicces, Natália, a katonaorvos szerint. Az érszorító meghúzása nem tarthat tovább 40 másodpercnél, különben a sebesült belehal a vérveszteségbe. Ezek alapvető katonai ismeretek. Natália a következő órákban másokat is ki fog képezni. 2,5 години на той крихітний обсяг, який ми сьогодні спланували. Це щонайменше. Бо насправді в ідеальному світлі над Веселкою це мають бути 3 повноцінні навчальні дні. A katonák szerint még van idő a kiképzésre. Nem tudják, hogy az oroszok mikor kezdenek támadni. Visszaszorították őket, és most a frontvonalon készülnek a végső támadásra. Хочемо, хай приходять. Ми вже зачекалися.